Вітаю вас на каналі Бонсай Україна. Сьогодні 4 жовтня, два дні тому я купив три ялівця, і це другий, який потрібно посадити. Відповідно, сьогодні я буду у відео робити роботу з коренями. Частково обріжу крону, щоб дозволити дереву легше перенести пересадку. Тож відео точно буде цікавим, оскільки там всередині величезний товстий стовбур. І це початок неймовірного бонсай. Тож підписуйтеся на канал, ставте лайк. Для підтримки пишіть будь-який коментар. А я буду приступати до роботи. Нагадую, що якщо ви хочете придбати бонсай, пишіть мені, я допоможу вам обрати саме ваш варіант. Після викопування я завернув корені у поліетилен і обмотав скотчем для того, щоб він був більш міцним і більш сильно стягнутим, щоб земля не обсипалася з коренів. Зараз я розпакую і почну розкопувати. Дивіться, земляний ком величезний. Звідси бачу, що є основний стовбур і інший. Можливо, розділю його на декілька рослин. Є бур'яни, які я одразу витягую. І починаю розкопування коренів, щоб зрозуміти, як починається стовбур. Сама брудна робота – це розкопування коренів. Ну і з такими великими деревами це ще досить фізично складно, оскільки треба перетаскувати рослину, не тільки важку рослину, а рослину разом з відром або декількома відрами землі. І падає дерево. Зараз трошки переставлю його ближче. А з ялівцями треба, мабуть, і рукавиці одягати, бо дуже багато голок встромляється у пальці. Взагалі, коли ви викопуєте з землі хвойні, найкращий варіант захопити з деревом землю, в якій воно росло. Тому що хвойні, навколо коренів хвойних утворюється певна мікрофлора, яка допомагає дереву добре розвиватися. Якщо ви повністю замінюєте ґрунт, то дереву досить складно. Тому, коли я пересаджую всі хвойні рослини, включаючи ті, які купив в садовому центрі, я частково підмішую ґрунт, в якому росло дерево до того, до ґрунту, який мені вже підходить для вирощування як бонсай. Тут глинистий ґрунт, він чудово тримає вологу, але для бонсай не дуже добре підходить, тому що довго тримає, якщо поливати дерева, як поливається бонсай з інтенсивним проливом, то земля довго буде стояти вологою і корені можуть підгнивати. В природі зазвичай таких поливів не буває, а для бонсаїв це важливо. Ну і плюс, якщо ви більш дренований ґрунт використовуєте, то у вас більше дрібних корінчиків. Хоча ось тут, в принципі, я бачу дрібних корінчиків багато, тому пересадка буде добрая. В принципі, процес розкопування досить монотонний, тому не буду витрачати час глядачів, а покажу, коли вже буде розкопане. Також, що важливо, ось пройшло дві доби після того, як викопане дерево, за рахунок того, що поліетилен був плотно
замотаним, ґрунт досі вологий. По-перше, це і значення те, що це глинистий ґрунт, але все одно волога не випарилась, дерево повністю її не випало, і це дозволяє збільшити вам час, який у вас є на те, щоб посадити дерево. Бо інакше, якби воно було просто в мішковині, наприклад, запаковане, то корені вже підсохли б і дерево могло би померти. Тож спосіб повного замотування коренів поліетиленом досить ефективним. Також на поверхні землі багато сухої хвої. Це нормально для дерев хвойних природньо скидати хвою, тож вона там має бути під деревом. Але ви її можете залишати як декоративний ефект, як мульчу, а можете прибирати на свій розгляд. А от на гілках у кроні я рекомендую прибирати для того, щоб більше була вентиляція крони, щоб не заводилися грипові захворювання і так далі. Вам ще, мабуть, не видно, а мені звідси видно. Дуже, дуже крутий стовбур. Є ймовірність, що нижче, коли я розкопаю, буде ще цікавіше і ще гарніше. Але цього не дізнаєшся ніколи, поки не викопаєш. До речі, з цього боку коренів набагато менше. Отже, або тут був гірший ґрунт, або, не знаю, якісь умови були гіршими. Так, з цього боку є трохи піска, і виходить, що аерація була краща, і тому банально пісок змінив ситуацію, і тут росло багато коренів дрібненьких. Тож, якщо у вас на ділянці, наприклад, глинистий ґрунт, ви можете додавати пісок і рослинам. Не всім, але більшості рослин це допоможе для прискорення росту і для формування більшої кількості дрібненьких корінчиків. Так, при розкопуванні великих дерев у вас знизу будуть відкриватися великі корені. Ну і вони без розгалуджень, вони не потрібні, їх треба прибирати, щоб не займали місце у горщику. Також, якщо нижня частина стовбура засипана, то гілки зазвичай пускають у ялівців корені, укорінюються таким чином. І при пересадці можна буде їх або прибрати, або розділити один величезний кущ на декілька. Тут же кожен приймає по ситуації рішення. Знову дивіться величезний корінь. Зараз буду його прибирати. Трошки розкопаю ще і буду відрізати. Подивлюся, ось ці нижні гілки мені точно не потрібні у дизайні бонсай. Для пришвидшення росту товщини стовбура вони мені також не потрібні, бо стовбур вже досить товстий. Але якщо на них є корені, то можна буде їх відрізати і посадити або в землю, або в інший горщик. І далі вони зможуть перетворитися на інші дерева бонсай. Але поки що не бачу на них достатньої кількості коренів. Тому, можливо, просто обріжу їх. Можливо, знайду в процесі розкопування. Ось товстий корінь, який не має розгалуджень. Потім, можливо, обріжу його ще. Ось якийсь дуже товстий корінь, який, мені здається, повертає всередину,
Але зараз я його не обрізаю. Цей товстин не обрізаю, бо можливо на ньому ростуть всі інші корені. Це після промивання можна буде зрозуміти. Так, цей корінь досить слабенький. І також після промивання коренів, при тому, що ця процедура має свої недоліки, вона робить величезний стрес для дерева. Але якщо ви хочете дуже високоякісний бонсай, то вам потрібно формувати радіальні корені, які розходяться від центру в усі боки, бажано однаково симетрично, тоді у вас корона буде симетрично розвиватися. А для цього вам потрібно буде на якомусь етапі зробити таку агресивну процедуру з розкопування і сортування коренів. Найкраще робити це, поки дерево менше, тоді у вас будуть біля стовбуру сформовані гарні корені, і ви не будете так сильно ризикувати деревом. Також я розумію, що в конвеєрних бонсаях, які роблять в садових центрах виключно для продажу, часто на корені не звертають увагу. Тобто їх купують люди, які ще не дуже добре розуміються. І, в принципі, виходить, що виробник економить ресурси на створення цього бонсай, а покупець купує дешевше, але в майбутньому покупець програє. Хоча кожному своє. То ви маєте знати певні параметри, як відрізнити якість бонсай від більш якісного, менш якісного, і далі вже приймати рішення, що для вас важливо, а що не дуже важливо. Бо, в принципі, не всім вже потрібні виставкові екземпляри. Вже відкопав величезну частину землі. Дерево стало в 2 рази легше. Тобто землі було по вазі стільки ж, скільки і дерева. Так, корінь дуже закручений, але обрізати я його поки що не можу. Дивіться, ось корінь від бічної гілки на досить високій висоті. Це також був корінь від бічної гілки. Низькі гілки я обрізаю, щоб зараз було простіше працювати. Низькі і багато сухих, їх також треба прибрати. Можна залишати невеликі пеньки, можливо, потім зробити з них мертву деревину. Це треба при стилізації вже буду думати.
До речі, у землі багато черв'ячків. Це також гарний знак, бо черв'яки розрихлюють ґрунт, покращують аерацію, і дерева ростуть краще. Тому я їх прикидаю у себе на землю у дворі, щоб вони працювали вже тут. Ще за рахунок габаритів дерево досить добре переважує себе. Оскільки я буду садити в пластиковий горщик, який не дуже сильний, не дуже потужний, то треба буде попрацювати над зменшенням крони для того, щоб збалансувати дерево і вітрами його не завалило. Ну, звичайно, я його прив'яжу, але тим не менше балансування спрощує ситуацію. Зовсім тонкі низькі гілки я просто обрізаю, бо через них, а вони, до речі, часто вже мертві, бо через них нічого не видно і дуже складно працювати. Бачите, всі гілки, які були в темноті від інших гілок, всі померли. Дуже багато сухої хвої. Прямо в гілках. Найкардинальніше перетворення відбувається, і кущ перетворюється на дерево, коли ми очищуємо нижню частину гілок, стовбуру від ось цих дрібних гілочок і починаємо бачити структуру. І, до речі, можете звернути увагу, що більшість робіт я виконую за допомогою звичайного секатора, ну, якісного секатора, але звичайного, не бонсайного інструменту. І якщо ви вже професійно займаєтесь бонсай, так і ножиці, і косачки, вони дуже допомагають в певних операціях, але самий великий об'єм роботи я все рівно виконую за допомогою секатора. Тож цей інструмент найбільш потрібний. Також, наприклад, от я зараз розкопую звичайними граблями, які коштують недорого. А можна купити. Вони являються аналогом спеціального бонсайного інструмента, але там була б одна паличка, і коштував би він би в 30-40 разів дорожче. Тож, якщо ви початківець,
не звертаєте увагу на те, що багато чого коштує дуже дорого, більшість цих робіт можна зробити, проявивши фантазію і замінивши одні інструменти на схожі інші інструменти. Так само там, умовно, дроти я звичайними плоскогубцями перерізаю, але можна для цього купити за декілька тисяч інструмент. Дивіться, вимальовується база, потужний, дуже потужний стовбур, дуже потужні бічні стовбури. Там ще багато тоненьких гілочок, які я приберу, але вже зрозуміло, що далі буде цікаво. Більшість землі я прибрав. Зараз поставлю у велику ємність і під тиском промию водою, щоб менше пошкоджень було. Ну і також у мене залишилося питання по цим великим заплутаним кореням. Хочу зрозуміти, чи можу я їх обрізати, чи всі корені йдуть від них. А перед тим, як ставити у воду, ще трошки обріжу гілочок, по суті, всіх мертвих з нижньої частини стовбура. Дивіться, як моментально перетворюється стовбур. Хоча я, в принципі, ще нічого не почав робити, а тільки обрізаю дрібнюсінькі гілочки. Отже, невеличке обрізання, невеличка стрижка і неймовірні перетворення дерева. Так, з цього боку коренів набагато менше. Але думаю, що ось ці величезні я зможу прибрати. Це йду промивати. Отже, я поставив ялівець у величезний таз і зараз буду під тиском промивати. Так, видно дуже потужний стовбур. Зараз переверну дерево, з іншого боку буду промивати. Я в захваті від того, що я бачу. Подивіться, яка лінія. Дуже важкий. Буду промивати так.
Так, здається, ці товстелезні корені знизу можна обрізати. Так, вимикаю, зараз подивлюся. Так, вони заплутані, заплутані, заплутані. Вони цікаві, якщо їх демонструвати, але вони знаходяться точно під деревом. Я з ними нічого зробити не зможу. Тож буду зараз обрізати. Дуже сподіваюся, що не відпаде весь ком коренів. На жаль, коли тиском проливаєш, відпадають і молоді корінчики, але це допустимі втрати. Цей корінь був відносно великим, але ще багато інших. Цей не був великим. Цей я обрізаю горизонтально, щоб від нього відросли нові корінчики. Цей майже без коренів відрізаю. Обрізаю корені, які вертикально вниз ідуть. Цей величезний пеньок. Ага, і цей з'явився ще. Більшість таких товстих коренів можна прибрати і все.
От що сильно псує інструмент, так це обрізання коренів у землі. Отже, ще трохи промиваю, замочую у стимулятор і реаніматор, і потім буду виконувати посадку. Можливо, сьогодні, можливо, завтра. Досить небезпечно виконувати такі зйомки. Але думаю, що результат таких зйомок досить цікаво дивитися. Все, замочую у укорінювач і реаніматор, і пізніше продовжу. Отже, пройшло приблизно 2 години. Дерево замочене у укорінювачі, у стимуляторі росту. Я буду посадку виконувати у ящик для овочів, який я обмотав скотчем для того, щоб земля не висипалася. Зараз насиплю трохи скошеного озону для того, щоб краще утримувати землю, щоб вона не висипалася. Змішаю звичайний ґрунт з перлітом із тим ґрунтом, який був, і буду насипати. Вкрив дно сіном. Зараз насиплю вугілля, а потім буду землю сипати. Тепер досипаю попіл і вугілля. Зараз ще ґрунту. Так, і далі вже засипаю землею. Перемішав ґрунт, у якому росло дерево, разом з перлітом і з гарним ґрунтом, який я використовував раніше. Вкриваю дно. Хочу зробити запас по висоті, щоб кореням було куди рости. Зараз піду за деревом. 10 сантиметрів 5 я насипав. Піду за деревом. Розміщую дерево у ящик. Ані розумію, що треба більше ґрунту, бо нижні гілки упираються. Бо є ще другий варіант. Так, зараз погано вже видно, але я просипаю корені. Трамбую рукою, проштовхую тепер паличкою від суші. З цього боку багато порожнин. Треба навіть пальцями, я думаю, проштовхнути. І дальній кут. Трамбую за допомогою рук
І підсипаю ще. Як завжди, зроблю горку до стовбура. Це декоративність зменшить, але стрес для дерева знизить. А для мене це важливіше. Поливати вже буду, мабуть, в повній темноті. І обрізання залишу на завтра на ранок, тому, можливо, навіть не буду його знімати. Отже, згрібаю ґрунт, який порозсипався, закидую його в ящик і буду зараз поливати. Отже, у цьому відео я виконав пересадку формування кореневої системи ялівця козацького, це Juniperus sabina. Я дуже задоволений, тому що тут є дуже-дуже масивний стовбур, який має чудовий потенціал. Треба найближчим часом обрізати хоча б третину гілок для того, щоб дерево було простіше пережити пересадку. Я це зроблю найближчими днями. Не знаю, чи буду знімати, чи не буду. Зараз я пролью дерево і потім ще зроблю декілька додаткових фіксацій, щоб дерево не впало від вітра. Тож, якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтеся на канал, рекомендуйте це відео друзям і до зустрічі у наступних випусках. Також, якщо ви бажаєте придбати бонсай, пишіть мені, я допоможу вам з вибором. Проливаю дуже інтенсивно і декілька разів це зроблю, тому що ґрунт досить сухий. Ну і це стисне ґрунт і буде краще тримати дерево. Також хвойні перед зимою важливо проливати регулярно, щоб вони набирали вологості собі у стовбур, у хвою і будуть краще зимувати.